кожного з нас є своя неповторна історія. Хтось прагне поділитися нею зі всім світом, а хтось не наважується розповісти навіть пошепки. Та всі ми проносимо її крізь життя, крізь ту подорож, яка має сенс лише тоді, коли є з ким її розділити. Знаєте, це дуже важко оцінити людину словами, щось пояснити, які ці відчуття. Напевно, це і називається коханням. Що я можу сказати? Ви не бачите це відео, що я тебе люблю. До вашої взаємної згоди, Владислав та Анастасія, я оголошую вас чоловіком та дружиною!